Кожен раз бути готовим. І всі мужики мають знати, що в який час не мають моє переконання. 24 години знати, де їх ствол, де вони мають йти, що вони мають робити. Воно при великий жаль, прикро, що ховаються за спідниці, сидять на диванах і розказують дуже багато. Тобто не треба говорити, треба просто справу робити.